Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. У нас сьогодні на розпаковці з аукціону для колекціонерів. Буде багато скотчу. Гарна упаковка, супер. Тут, здається, повинен бути годинник. Прикольна така упаковочку зробив продавець. Да. Тут такий ось годинник теж по ціні. Силочки буде знизу на всі лоти. Можна буде подивитися. Дуже таке файно упаковано. Дуже велике дякую і респект продавцю. Так, що у нас по годиннику? Такий годинничок. Годинник Кама. Окрема секундна стрілка. Заявлено, що йдуть. Так, секундна стрілка пішла. Далі подивись, нічого не написав, бо в них не розбирається. Ну, на вигляд годинник непоганий. Все. Погодиться. Ось Кама. От. Протягом. От. Пильне благання, пильницяння. Противоударні, тобто повний фарш, противоударні, пилі влаги захисні. Ось кран таки має деякі царапини, але вигляд доволі таки чудовий. Цей годинник в мене буде перепродано. Ось якщо продам, покажу вам, зніму відео з моїми продажами на eBay. Такий годинник. З аукціону Віоліті. Доволі таки цікавий. Ось мало хто за них приймав участь в торгах. Ось тому достався мені не дуже дорого. Я так думаю, за того, що зроблені не дуже якісні фото. Дуже було мені, що